Ось ця конструкція на проспекті Поштовому не відповідає встановленим вимогам, а тому підлягає знесенню. Такий вердикт міської інспекції з благоустрою. На рекламній конструкції повинен був бути розташований її маркировка, тобто назва власника, телефон, контактний телефон. Ця конструкція, яка була знаходена на проспекті Поштовому, була незаконною, тому що була встановлена без чинного дозволу та надання дозвольних документів. Уся реклама повинна бути зареєстрована в інспекції з благоустрою та мати дозвіл на розміщення. Такий порядок затверджений в місті. Самочинне розташування рекламних щитів карається штрафом. За дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність, а саме санкція цієї статті для фізичних осіб – це штраф від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців від 850 гривень до 1700. Інспекція з благоустрою закликає усіх підприємців міста не порушувати законодавство у сфері реклами, належним чином оформлювати рекламні конструкції. Юлія Вітряк, Владислав Казак, «Цей день».